Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про три незвичних аксесуари, якими користувалися дівчата минулого, але зараз ви про них, швидше за все, навіть не чули. Світ змінюється, і відповідно до цього змінюється і гардероб людини. Іноді ми навіть не здогадуємось, які речі використовували наші прабабусі ледь не щодня. Почну з того, що я вважаю найцікавішим. Ви бачили ці великі капелюхи на фотографіях, чи десь у фільмах, на картинах? Чи ніколи не замислювалися ви над тим, як саме ці капелюхи тримаються на головах дівчат? Для мене це була, напевне, загадка всього дитинства. Мене завжди цікавило, як вони в них тримаються і не злітають при першому ж пориві вітру. Відповідь виявилась до смішного простою. І в цей момент анекдот про те, як прибили, так і тримаються, стає вже не настільки анекдотом. Тому що вони використовували спеціальні капелюшні шпильки. Виглядала ця штука небезпечно. Тому що це була довга спиця, загострена на одному кінці. На другому кінці зазвичай вона мала якусь прикрасу. Це могло бути дорогоцінне каміння, скло або різноманітні напівдорогоцінні метали. І ось цю спицю вони приколювали до голови. Я зараз покажу, як це зроблено у мене. Ось таким чином капелюхи і трималися на головах у дівчат. До речі, це була доволі непогана і зброя для самооборони, адже такою шпилькою не просто око можна виколоти, але й наскрізь проткнути шию. Цікавий момент. Були навіть шаржі намальовані про те, як іде дівчина, і в неї з голови встрічають у різні сторони ось такі шпильки. Але це не все. Була навіть ситуація, коли на законодавчому рівні було заборонено дівчатам носити шпильки більші за певну вказану довжину, адже це було небезпечно для оточуючих. Ось така маленька деталь – хитрість жіночого гардеробу. Наступна цікавинка, про яку швидше за все ви і не здогадувались. Існували спеціальні гачки, які використовували для того, щоб застібати взуття та рукавички. Так трапилось, що такий вид застібки, як блискавка, до якого ми зараз усі дуже звикли, з'явився не так вже й давно. Трішки більше 100 років тому, та й то він одразу не набрав популярності. До того увесь одяг, взуття та галантерея застібались зазвичай на гудзики, іноді на шнурівку або гачки. До прикладу. Ось класичний варіант взуття початку 20-го століття, кінця 19-го століття. Тут немає застібки, такої, як ми звикли, але тут є гудзики. Це не декор, вони функціональні. І застібнути їх самостійно було б доволі складно та потребувало б певний час. Але з ось таким гачком це зробити значно простіше. Він продівається через дирку, підчіпляє гудзик і витягує його. Буквально за хвилину можна повністю застібнути ось таке взуття. Ще один аксесуар, який навіть в ті часи був не у кожної жінки, але він вкрав моє серце, тому я хочу вам про нього розповісти – це шатлен. Від французької означає ключник від замку або людина, яка тримала ключі. Спочатку, швидше за все, десь у середньовіччі, це була людина, яка зберігала ключі від різних кімнат в замку, де зберігались там, можливо, продукти, речі, зброя.
З часом шатлени перейшли і в жіночий гардероб. Адже це було доволі зручно, тому що все, що було потрібне, знаходилось під рукою. Причому мова йде не лише про ключі, але й про звичайні побутові предмети, такі як ножиці, голки, нитки, окуляри, лінза, годинник, іноді гаманець з грошима і таке інше. Я теж маю шатлен. Звісно ж, це не антикварна річ, це, як говориться, новоділ, але він доволі прекрасний. Одягали шатлени на пасок. І вже там кожна дівчина могла підібрати для себе той набір речей, який їй був актуальний. В моєму випадку це ножнички, карандаш, невеличкий записничок, у якому я можу швидко записати якісь важливі речі, шило, не питайте для чого, але треба, і, звісно ж, гаманець, в якому в мене якась невеличка дрібна купюра, щоб швидко її знайти, наприклад, розрахуватися за проїзд, ну або ж, не знаю, придбати морозиво. Така річ, яка завжди під рукою, виглядає не лише зручною, але й насправді дуже гарною. Причому шатлени могли бути не лише такими з металевих складників, але й, наприклад, із стрічок або тканини. Дякую, що подивились відео. Сподіваюсь, воно було корисне і цікаве. Якщо у вас є ще якісь запитання відносно гардеробу дівчат минулого, пишіть у коментарях, і якщо я знатиму відповідь, то обов'язково дам її. До наступних відео!